Абсолютно не засуджую тих людей, які ухиляються зараз від мобілізації. Ви правильно робите. Тому що, на жаль, в нашій армії нічого не робиться по-хорошому, нічого не робиться по уму і по логіці. Все робиться лише з крайньої необхідності, коли до цього примушують. Доки йде потік людей, доки йдуть нові мобілізовані, ніхто не буде їх економити, якось берегти і жаліти. Це все брехня, що бережуть у нас людей, ніхто їх не береже. За винятком буквально кількох бригад, батальйонів окремих. І навіть їх зусилля вкрай обмежені управлінням Верховного командування. Так от, доки ти доносиш по-хорошому, що на цю задачу потрібно це, і це, нічого не буде. Тільки коли питання ставиться ребром, що або ми отримуємо, або ви нас нормально забезпечуєте, або йти туди будете самі. Тоді раптом виявляється, що була і техніка, була і артилерія, і евакуацію нормально можна забезпечити. Але доки це питання не ставиться, доки не стукнеш кулаком по столу, ніхто на це звертати увагу не буде. Нащо? Нащо щось давати? Якщо лох сам з голою сракою біжить, ще й кудись добігає, 9 з 10 їх полягло по ходу пробіжки, але винком іще пришлють, нащо ж переживати, правильно? Така логіка, на жаль, у Верховного командування, і доки люди з військкоматів будуть поступати, тактика, стратегія управління не зміниться, тактика постановки задач не зміниться, і ніхто не буде берегти життя солдатів, доки не прийде розуміння, що закінчиться оця партія, і ви будете воювати силами пса патрону і 100 тисяч ЛГБТ військових. Тому я не буду нікого зараз закликати іти в військкомати, мобілізовуватися, бо доки люди не закінчаться, ніхто не зробить ніяких висновків. Який сенс, окрім як дурної смерті за чергову медійну картинку перемоги в лапках. Наостанок, хочу вам побажати боротися і воювати лише за те, у що ви дійсно вірите. А владу тримаючим, задатися питанням. Якщо люди втрачають віру у те, за що ви боретеся, то, можливо, проблема не в людях, а в постановці цілей і засобах їх досягнення. На все добре.